піднімали це питання. Я дуже вас прошу, щоб ви запропонували Офісу Президента і мені особисто нову концепцію заробітних плат всіх міністерств, всіх відомств, замміністрів та будь-яких інших державних компаній, очільників цих компаній, заступників цих компаній. І з розумінням тих чи інших міністрів, де ми живемо, в якій складній ситуації, незважаючи на їх досвід, незважаючи на їх практику і навіть незважаючи на їх, вибачте за таке словосполучення, на їх ринкову ціну. Але це повинна бути нормальна заробітна плата. Ми розуміємо, що це дуже серйозні фахівці, але я хочу отримати від вас і мати з вами спільну думку, спільну думку з тіма чи іншими міністрами, що такі заробітні плати можуть бути сьогоденні, сьогодні в Україні. Хочу вас розібратися з ситуацією, яка теж обернеться великим скандалом НАК «Нафтогазу» з приводу їх відсотки, які вони отримують з 2,9 мільярдів доларів, які ми отримали від Російської Федерації. З тим відсотком, що вони отримують згідно контракту 29 мільйонів доларів. Вони теж повинні бути не тільки прагматичними менеджерами, а ще й залишатися людьми. Запропонувати виходи з цієї ситуації. Чи вони вас почують? Чи вони не почують вас, тоді вони почують людей, чи юристів, чи ще когось. Чи буде повністю перезавантажений НАК «Нафтогаз». І ми з вами повинні розробити повністю стратегію, як це зробити тоді. У мене немає жодного відсотка думати про те, що хтось з них нечесна людина. Чи жоден відсоток думати про те, що вони непрофесійні люди. Але ми хочемо з вами зміцнення сьогодні, зміцнення уряду. Тому я вас дуже прошу знайти слабкі місця і замінити тих чи інших керівників того чи іншого міністерства згідно їх професійним даним. У нас з вами було об'єднання деяких міністерств. З самого початку це було правильне рішення, тому що у нас, і ви це прекрасно знаєте, і неодноразово говорили, що у нас професійний кадровий голод, тому об'єднували деякі міністерства. І у нас не дуже великий бюджет, тому із цієї причини теж об'єднували деякі міністерства. Але мені здається, що час показав. Ми бачимо, що деякі міністерства повинні бути розділені. Ми бачимо, що є питання до, напевне, є питання до Міністерства економіки, тому що воно займається всім, і сільським господарством. І зараз мені здається, що потрібен новий концепт і новий підхід. Може бути, що це стосується Міністерства культури і Міністерства ветеранів. Тобто ви глибоко в економіці, глибоко во всіх сучасних процесах, глибоко в всіх процесах, які відбуваються в уряді. Наші депутати цього не знають. І коли вони отримують законопроекти рішучі, непопулярні іноді, так, які реформаторські, і вони не мають час навіть з ними нормально ознайомитись, нормально попрацювати в комітетах, це ненормально. Зовсім. Налагодити цей процес, налагодити діалог з депутатами Верховної Ради.